Ось вона – солодка іграшка помсти. Витвір британських комп'ютерних маніяків, де збірну Англії легко можна перемогти. Зосереджений Андрій Шевченко проти злого Вейнаруні. Це футбол головами на Євро-2012. Але спортивна карма сильніша за будь-який комп'ютер. Ніби вибачаючись за той гол і той матч імені угорського судді Кашаї, Руні пропускатиме другий поспіль поєдинок із українцями. Над шокуючим розривом дорогоцінного стегна Англія плакала на старті відбірного циклу. Та біда сталася у офіційному матчі Руні за ім'ю, і жах задокументували телекамери. Деталі теперішнього пошкодження на тренуванні проходили під грифом цілком таємно, доки Штірліц сам не виліз у соцмережі і присоромив усіх невіруючих знімком кривавого каньйону поблизу пересадженого волосся. Згадаймо, яким складом Англія виходила грати проти українців на Уемблі. З насиченим півзахистом і єдиним чистим форвардом Джермейном Дефо господарі цілу годину билися головою об стіну і м'ячем об стійку. Покликаний допомагати Дефо з глибини, Том Клеверлі після того поєдинку, певно, не спав кілька ночей. І зрештою саме його першим замінив Рой Ходжсон. Дані Велбек вийшов, оживив атаку родоначальників і став співавтором пенальті у ворота збірної України. Та усе це було потім. Спочатку Джо Харт познайомився з коронним ударом коноплянки. Цілий рік минув, а досі то Арсенал, то Ліверпуль пов'язують із бажанням викупити Євгена. Варто ще згадати незарахований гол Дефо у першому таймі. Дефо за відсутності Руні – телезірка номер один. Просто дати інтерв'ю – це вчорашній день. Сьогодні у Джермейна власне телешоу, куди по черзі приходять викликані до збірної товариші. Вибір гостя нині не випадковий. Одноклубник із Тоттенхема Андрос Таунсенд. Торік у оренді в Queen's Park Rangers став відкриттям сезону і заслужив почесного звання конкурента для Тео Волкота. Я прийшов до збірної у юному віці і молодим зробив хет-трик проти Хорватії. Тож будь-хто може повторити досягнення з Молдовою чи Україною. Основний правий вінгер лондонського Арсенала розпочав футбольний рік на швидких ногах і готовий стати головним асистентом для Дефо чи потужного Рікі Ламберта. У перспективі ключовий форвард Дані Велбек підклав Ходжсону свиню. Він, немов англійський Хачеріді, заробив непотрібну жовту картку і на Олімпійському не зіграє. Англія без Руні. Англія без Велбека. Це ж очевидний плюс.